За останню добу діагноз коронавірус почули 214 жителів Одеської області. Тож тепер загальна кількість інфікованих в регіоні становить 6749, з них 610 – медпрацівники. На жаль, тривають і летальні випадки. 28 серпня таких зареєстрували 7. Також діагноз підтвердили 212 особам. За останню добу зареєстровано по 9 випадків інфікування серед дітей та медпрацівників. Зазначимо, що до червоної карантинної зони, де перебуває Біляєвка, приєднався Ізмаїл. Тут мають припинити роботу громадського транспорту, торговельних центрів, а також забороняється відвідування навчальних закладів.